Поліції було багато, 12 машин. Мешканці цієї багатоповерхівки у Дніпрі неохоче діляться подробицями вбивства, що сталося в їхньому будинку. За однією з версій, сусід у свідка на очах випадково застрелив дружину. Коли приїхала поліція, чоловік не чинив опору, адже добре розумів наслідки скоєного. Як встановили поліцейські, чоловік демонстрував свою рушницю мисливську приятелеві, направив її в бік своєї співмешканки і з необережності, як він зазначає, здійснив постріл. Картеч потрапила Тетяні в живіт, пошкодивши внутрішні органи. Серце 37-річної жінки зупинилося ще до приїзду швидкої. Її грузили вже в машину, я бачила, його винесли в мішки чи в гамаки. Положили і уїхали. Все. Сусіди розповідають, Дмитро з Тетяною оселилися в будинку не так давно. Пара не була одружена офіційно, але виховувала двох спільних дітей. Спокійний такий молодий чоловік, завжди був з синов'ями, акуратно завжди так опікав їх. Тим часом слідчі в діях стрільця вбачають умисний злочин, адже підозрюваний, натискаючи на гачок рушниці, мав передбачити наслідки. Про перекваліфікацію справи в убивство з необережності поки не йдеться. Поліцейські призначили ряд експертиз, будуть проведені відповідні слідчі дії, після чого матеріал буде скерований до суду. Найближчим часом підозрюваному обиратимуть запобіжний захід. Якщо слідчі доведуть, що Дмитро мав мотив, йому загрожуватиме від 7 до 15 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.